У Тернопільводоканалі розповіли, що буде з тарифами у наступному 2012 році та скільки платитимуть мешканці міста за послуги підприємства, якщо впродовж місяця використали менше 2 метрів кубічних води. В цьому питанні, кажуть фахівці, потрібно ретельно розібратися і врахувати всі нюанси. Воно може мати негативні наслідки, як для санітарних потреб, ну і від собі, що це навіть можуть бути проблеми в сім'ї, коли люди, економлячи воду, не будуть пускати інших членів сім'ї, там, чи руки помити, чи посуд помити і так далі. Це можуть бути нездорові моменти. І, звичайно, що тут треба дуже розумно підійти саме до визначення цього граничного розміру. Чи він має бути 2 метри кубічні, чи 2,5, чи 3 метри кубічні. В майбутньому центральна влада планує запровадити в Україні єдині тарифи на водопостачання. Кажуть, ціна повинна бути однакова у всіх регіонах держави. Спеціалісти запевняють, така система на практиці працювати не зможе. Адже у кожному місті своя, вже звична схема подачі води. Оце гасло, яке було на Україну оголошено про єдиний тариф, воно не є сповна реалізованим, оскільки труднощів є дуже багато. І цілком ймовірно, що так і не можна буде суто з економічних моментів, виходячи, зробити цей єдиний тариф. Його можна зробити хіба що, якщо буде дотація вирівнювання, тобто встановлюється єдиний тариф, там, де обґрунтовано є більшість затрат, їм відшкодовуються ці затрати, що йдуть понад тариф. А там, де обґрунтовано менші затрати, відповідно, вони ту різницю вилучають і дохід держави віддають. Якимось таким чином це можна було реалізувати. Наразі ситуація не мінятиметься і кожен регіон платитиме за старими тарифами, каже Володимир Кузьма.